У Бухаресті тим часом стартує перша Чорноморська безпекова конференція. Захід відбувається в межах діяльності Міжнародної Кримської платформи. Механізму, що спрямований на деокупацію півострова та відновлення безпеки в Чорноморському регіоні. В конференції візьмуть участь міністри закордонних справ та міністри оборони, очільники міжнародних інституцій, посадовці та незалежні експерти. Триватиме вона 2 дні. І з нами на зв'язку Василь Короткий, власний кореспондент «Укрінформу». Василю, вітаємо. Розкажіть, будь ласка, хто головні учасники заходу і з якими меседжами поїхала українська сторона на цю конференцію? Доброго дня. Конференція матиме 2 дні, триватиме 2 дні. Перший день – це експертний рівень, другий день – урядовий. Загалом очікується близько 20 міжнародних делегацій. Це тих, які будуть на місці, також до 10 делегацій доєднаються онлайн. Захід проходить під егідою Кримської платформи. Це координаційний механізм для деокупації Криму. Його організаторами, тобто ініціатором є Україна, і він втілюється у співпраці з Румунією. Тобто організатори – це МЗС та Міноборони України і Румунії, і у партнерстві з Українським центром оборонних стратегій. У перший день експерти обговорять те, як потрібно реагувати на зруйновану Росією безпеку в Чорноморському регіоні. Буде представлена візія, як має виглядати майбутня конфігурація безпеки. Також будуть обговорені різні виміри, це інформаційний, кібервплив повномасштабного російського вторгнення на безпеку в регіоні. Долучаться до заходу глави МЗС і Міноборони країн-учасниць Кримської платформи. Також будуть представники міжнародних організацій, зокрема заступник генсека НАТО, Генсек Ради Європи, Генсек ГУАМ, Генсек ОБСЄ по включенні доєднається. Ну, власне, так. Василю, розкажіть, чи відомо, що може стати підсумком такої конференції? І, можливо, говорять вже про підсумковий документ. Чи буде такий ухвалений? Ну, власне, Захід не передбачає створення якогось підсумкового документу, його підписання. Але очевидно, що його результатом будуть ці напрацювання як експертні, так і на урядовому рівні того, як потрібно реагувати на загалом на російську агресію, російську війну повномасштабну проти України, але також на її поведінку в Чорному морі. Як потрібно реагувати на ці виклики, як має НАТО реагувати. І, напевно, ці всі обговорення ляжуть в основу реагування країн регіону і НАТО, і напрацювання вже їхньої власної стратегії щодо регіону. Очевидно, що також буде обговорюватися питання деокупації Криму. І зараз ця велика війна відкрила нові можливості для цього. Ну, так. Дякуємо вам. Василь Короткий, власний кореспондент «Укрінформу», був разом із нами на прямому зв'язку, розповідав про першу Чорноморську безпекову конференцію, яка стартує у Бухаресті.